Зовнішній борг України оцінили у 129 мільярдів доларів. Від ВВП це 74%, каже Національний банк. Динаміка обнадійлива. Три роки тому це було майже 90%. Зовнішня заборгованість державного сектора за перше півріччя скоротилася на 3 мільярди доларів. Насамперед, це планові виплати НБУ за кредитом МВФ і погашення урядом єврооблігацій. Маємо скорочення боргу банківського сектору та державного сектору, тоді як реальний сектор економіки продовжує активно залучати ресурси на зовнішніх ринках.